Фракція, будь ласка, фракція Народного контролю, Ковч Андрій, прошу. Ковч Андрій, будь ласка. Ковч Андрій, будь ласка. Шановні колеги, хоча є дуже багато питань, до яких треба привертати увагу, це і питання пільгових перевезень, це питання несвоєчасної виплати ДФРРу, інших фондів і так далі з державного бюджету. Але сьогодні я би хотів кілька слів сказати про це питання, яке турбує, болить дрогобичан сьогодні. Ми маємо так званий Дрогобицький солеоварювальний завод. Найстаріше, наголошую, найстаріше підприємство на території України. Видобуток солі, на якому проводиться за технологією, яка існувала 700 років тому. До сьогоднішнього дня це підприємство було в переліку підприємств, яке не підлягає приватизації, як стратегічно важливе, як національне культурне надбання українського народу. Зараз ми спостерігаємо трошки іншу ситуацію, коли Кабінет міністрів зініціював і зараз Верховна Рада буде приймати рішення з приводу виключення цього об'єкту з переліку майна, яке не підлягає приватизації, що дозволить фактично в подальшому його приватизувати, знищити історичне культурне надбання України і звести не одну багатоповерхівку на території заповідної зони. Я закликаю всіх сьогодні підтримати звернення, яке було зареєстроване нашою фракцією, і проголосувати, і не допустити приватизації в майбутньому стратегічно важливого культурного підприємства України. Дякую.